Друзі, привіт! Я довго думав публікувати це відео чи ні, і вирішив, що я просто не можу залишити вас без цього скарбу. Ми з друзями взяли вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт», як умру та поховайте, я думаю, ви всі його знаєте, і наклали на нього музику. З цього вийшла неймовірно крута пісня. Я дуже вас прошу, послухайте цю пісню, і якщо комусь сподобалось, то я опублікую повну версію цієї пісні. Як умру та поховайте, нині на могилі, серед степу широкого, на вкраїні милі, що плани широкого полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.